Протягом 4,5 годин вночі ворог атакував Одещину ударними дронами. Вкотре цілив по цивільній інфраструктурі Подунав'я. Повітряні сили півдня звітують про 32 збитих БПЛА по шахет. Силами протиповітряної оборони, на жаль, влучанням по припортовій інфраструктурі понівечено вже нежитлові будівлі. Спричинено займання на стоянці вантажного автотранспорту. Пожежу оперативно ліквідовано. 7 цивільних водіїв доправлено до медичного закладу із пораненнями різного ступеня важкості.